6 січня сьогодні на вечір'я Різдва Христового. Сьогодні сідаємо за святкові столи і славимо Господа Бога нашого у Його Різдві. А також сьогодні згадуємо святої преподобномучениці Євгенії. Свята Євгенія, слід зазначити, була дочкою славного начальника міста Олександрії Филипа та його жінки Клавдії, які були поганами. Прекрасна тілом вона стала ще красивішою душею, коли випадково взяла до рук листи святого апостола Павла і через них пізнала Христову віру і прийняла святе хрещення. Її батько Филип після святого хрещення покинув свій уряд і почав провадити таке святе життя, що невдовзі його поставили єпископом Олександрії. Дорогі в Христі, сьогодні особливий спосіб. Прославимо Різдво Христове в це навечір'я і шукаємо миру, щоб цього вечора, святого вечора, в нашому домі панувала злагода, любов, розуміння та радість від Різдва Христового.